У під'їзді будинку, де знаходиться квартира Ігоря Сабія, людно. Міліціонерів, котрі прийшли на обшук, зустріла дружина свободівця Юлія. Із постанови Печерського райсуду міста Києва вона дізналася, її чоловіка підозрюють у причетності до криміналу, а тому призначили обшук. З метою відшукання та вилучення документів, комп'ютерної техніки, мобільних телефонів, електронних носіїв, інформації, дисків, карт пам'яті, флеш-карт, блокнотів, фотографій, записних книг, зброї, бойових припасів, знаряддя кримінального правопорушення, які містять відомості про обставини вчинення кримінальних правопорушень. В'ячеслава Заречнюка, це правозахисник родини, до проведення слідчих дій не допустили, мовляв, участь адвоката у такій процедурі не обов'язкова. Ви приїхали для того, щоб провести слідчі дії. Я сюди приїхав бути вам помічником, в першу чергу, захищати, представляти інтереси людини, яка звернулася з допомогою, і вам допомагати, в першу чергу. Так, але під час обшуку ваша присутність не обов'язкова. Після офіційної частини пані Юлія відкриває двері. Прошу зачекати до закінчення. Проходимо учасників. Поки в квартирі триває обшук, адвокат Заречнюк заявляє, через відмову слідчих у його участі в цих процесуальних діях він не має можливості повноцінно захищати інтереси родини Сабіїв. На фоні всього того, що відбувається в Україні, на фоні тих останніх затримань, обшуків, система правоохоронна допускає чисельні процесуальні порушення, вона є порушником закону. Хтось за це має нести відповідальність. Серед понятих – голова тутешнього ОСББ. Після закінчення обшуку розповідає, міліціонери нічого не знайшли. А за словами Юлії Сабій, дещо все-таки правоохоронці вилучили. Забрали повністю всі мої особисті речі з моєї сумочки. Це є мої документи, банківські рахунки, інформаційні повідомлення. Не було присутньої людини, не було присутньої жінки на обшуку, яка би могла проводити мій особистий обшук, але в зв'язку з тим, що були одні чоловіки, все ж таки речі мої особисті вони забрали. Підтримати дружину однопартійця прийшли депутат Хмельницької міської ради Володимир Гончарук і очільник обласної ради Іван Гончар. Хвилю обшуків у свободівців, яка, до речі, прокотилася всією Україною, називають політичним замовленням. Політичні переслідування в Україні відновилися. На сьогоднішній день йде прямо цілеспрямовано політичний заказ, я не знаю, чи він є, але прямо спрямований на репресії свободівців. Нагадаємо, подібні обшуки міліціонери вже провели у 6 свободівців Хмельниччини. У домівках кам'янецьких активістів, будинках Віктора Бурлика та Ігоря Олійника побували у батьків Олексія Логвіна. А ще, як стало відомо з інтернет-видань, у суботу слідчі обшукали і помешкання першої дружини Ігоря Сабія у Тисмениці Івано-Франківської області. Анна Михайловська, Михайло Габрук для інформаційного випуску.